Зовнішнє незалежне оцінювання стартує вже завтра, 3 червня. Цього дня абітурієнти здаватимуть тести з іноземних мов. Загалом же цьогоріч на Рівненщині пройти тестування висловили бажання майже 9 тисяч випускників та тих, хто бажає вступити до вишу. На базі 33 загальноосвітніх закладів 132 пункти тестування. З усіма проведена відповідно інструктивна робота. На пунктах тестування мають бути представлені представники охорони здоров'я. Раптом, знаєте, щось з дитиною трапиться, чи ще щось, можна було вчасно надати допомогу. Представники правоохоронних органів, які мають забезпечувати охорону пунктів тестування. Триватиме основна сесія ЗНО до 27 червня. Окрім того, проходитимуть цьогорічне тестування на Рівненщині і двоє учнів, які переселилися в наш край зі східних областей України. Обласна влада запевняє, якщо охочі скласти тести в області зі сходу з'являтимуться і надалі, зробити вони це зможуть під час додаткової сесії. Якщо хтось із випускників з поважних причин не зможе взяти участь у основній сесії тестування, відповідно, у період з 1 по 15 липня буде проведена додаткова сесія для того, щоб всі бажаючі мали можливість пройти зовнішнє оцінювання. Відтак, аби абітурієнти встигли подати всі необхідні документи до вузів, відтермінували і вступну кампанію. Цьогоріч вона стартує з 11 липня і триватиме до 1 серпня. Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».